Привіт, солдати! Ти мене не знаєш? Я просто дівчина. Живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить. Бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, білі, розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно. Постріли лунають. Та ти йдеш вперед. Вперед у бій. Ти борешся за волю України. За незалежність. За її життя. І за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небеса. Бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я. І вся Україна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що бережеш країну. Дякую тобі.